маленькому двоповерховому будиночку майже у центрі Чернігова здійснилася ще одна мрія хлопця з обмеженими можливостями. Нещодавно він відсвяткував своє новосілля. Незважаючи на фізичні вади, Віктор Семеренко дуже щаслива і усміхнена людина. Хоча життєвий шлях у нього був складний. Змалечку він жив у інтернаті, потім опинився у домі для людей похилого віку та знайшов своїх батьків. Приїхав до них, але, на жаль, стосунки не склалися, і хлопець повернувся до рідного міста. Здавалося, що він залишився один, але на допомогу прийшло громадське об'єднання інвалідів «Шанс», де Віктор і знайшов своїх друзів. Чоловік вирішив, що хоче і може жити сам. Після отриманого житла він вже будує плани на майбутнє. Ну, самостоятельно спочатку спробував, потім сім'я, і в итоге, щоб вже дальше моя життя продовжувалася на ура, як говориться. Життєрадісний та доброзичливий. Так про Віктора Семеренка говорять його друзі. Він щасливий, що відтепер може запрошувати товаришів на чай та каву. І відкриті двері для них, щоб посиділи, поговорили, пообщалися. Приємні моменти, тим більше там поспоминати. Хоч тепер можна спокійно пообщатися. А так от кімната, я тепер рад, що у мене вже є свій уголок і можу тепер привести друзів. Здавалося, усе місто переживало за подальшу долю хлопця, тож після опублікованого посту про допомогу чернігівці відгукнулись одразу. На сьогоднішній момент Віктору готові віддати 18 диванів, 11 ліжок, 24 шафи, комоди та багато іншого. Дуже сильно благодарен. Спасибо большое всем за поддержку. Не обійшлося і без допомоги театральної студії та Ірини Дорошкіної. Вона підключила Лігу ділових жінок, які одразу відгукнулися та почали приносити постільну білизну та інші речі. Навіть на новосілля містяни продовжують приносити необхідні для нього подарунки. Вітя, я тебе давно вже знаю, я восхищаюсь собою, мені це дуже. Я узнала, что это его как-то жилье какое-то. Я сама инвалид, и у меня сын инвалид детства. Я знаю, как это тяжело в жизни таким детям устроиться и вообще. Вот. И узнала, что надо какую-то помощь ему. Я его давно знаю, люблю и уважаю. Силі духу хлопця може позаздрити будь-хто, адже не маючи таких можливостей, як у здорових людей, Віктор сам одягається, готує їсти та займається домашніми справами. Вот, залажу сюда. Ну, я ногами обычно делаю, потому что, ну, вот как хорошо даже, что кресло компьютерное подъехал или там достал, и все. Потом, что там на стул, на столе, вот, там чайничком делают. Так, кипяток. Хорошо. Ну, я обычно чайник беру тряпочкой какой-то, чтобы не горячо было. Протягом усієї нашої розмови Віктор дякував усім людям, які йому допомагали у отриманні житла. Адже це було непросто. 25 липня він нарешті отримав ордер на цю кімнату. Вітя обратився в мерію, написав заявлення. Буквально вот через кілька місяців позвонили, нас пригласили на цю робочу групу общественну. І я дуже благодарна всім представителям цієї робочої групи, тому що коли стали задавати питання, ну а як, реально, зможе ли цей молодий чоловік жити самостійно? Да, я стала рассказывать моменты, то, что видела я, и, может быть, ну, где-то это тоже этих людей подкупило. Ще декілька тижнів тому тут були голі стіни, але дякуючи небайдужим містянам, кімната стала затишним прихистком для 31-річного чернігівця. Віктор Пригара допоміг з ремонтом. Жартує, вони обидва Віктори, тож просто не міг не допомогти тесті. Саме більше мене поразило те, що у його спілкуванні я жодного слова не почув, те, що він чого-то не може, він не вміє, йому треба яка-то допомога чи що-то. От, наприклад, як що тобі туди придбати, що тобі там у туалеті, наприклад, зробити. Нема нічого, я все зможу. Ми самі тільки додумаємося. Наприклад, там комп'ютерний столик, як його обустроїти, щоб йому було вдобно. Він нічого не говорив, нічого абсолютно. Ми подумали, що треба врізати, нижче поставити. Стульчик, який то повинен вище бути на це. Тобто ми самі щось таке придумували. Можливо, у спілкуванні далі, можливо, щось інше буде на це. Він нічого не просить. Таких товариських хлопців, як Віктор Семеренко, дуже мало, кажуть ті, хто його знають. Він сходу причаровує людей, тому і має багато справжніх друзів, які в будь-яку хвилину готові прийти на допомогу. В свою чергу чернігівець віддячує людям тим самим і ніколи не залишає у біді. Ну, это он в основном по компьютеру, там, например, что я не совсем понимаю, это он пришел
помог там з програмою щось. До речі, в Чернігові є такі у нас люди, да, наші, які вони співчувають, допомагають. Ні, вони його не жаліють. Знаєте, бо це погане слово жалість. Да? Вони йому допомагають, вони його друзі, вони готові прийти, як я кажу, я готова приходити суп готувати. А мені кажуть, краще принос з собою. То я готова приходити і булки приносити, і суп, бо це правда, це наша дитина нашого міста. Ще з дитинства Віктор займається творчістю, малює картини. Хлопець виставляв свої роботи на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Було, коли 12, по-моєму, років, або 11, я, якщо не повірите, то я перерисував спочатку портрети, немного починав. Да, з портрети я на стадіоні рисував одну дівчинку. Вот, ну і в ітогі потім смотрю моє. Хлопець, який не має обох рук, легко справляється з комп'ютером, розбирається у програмах, самостійно може перевстановити Windows. А в громадській організації інвалідів «Шанс» він як системний адміністратор. Він підійшов до нашого комп'ютеру і спрашує, а у вас інтернет підключений? Я говорю, да. Він бац-бац, зняв швидко кросівки, ноги, підняв на стіл, не знімаю носків, і в носках почав ногами печатати на комп'ютері. В цей момент, це був 2006 рік, я тільки опановувала комп'ютер, програму Word, да, і думаю, господи, у мене не виходить. Ну, коли я бачила, як він швидко ногами, все, у мене такий стимул був швидко навчитися, ну як, якщо я не вмію це зробити руками, а другий чоловік. Віця дуже великим стимулом останні 10 років виступає лично для мене. З комп'ютером я вже лет 12. Вот. И самоучки обучался, ну, с помощью, конечно, интернета. Ну, чтобы там в Ютубе открывал видео, просматривал, как там все делать. Мои ребята с Херсона вот, просят, я, Витя, помоги. Я вот через, если сейчас установил программу или нет, вот удаленный доступ. Я соединяюсь с их компьютером и настраиваю. Сьогодні Віктор сяє від щастя, адже у нього є майже все, про що він мріяв. У майбутньому хоче і буде допомагати нужденним. Він довів собі і всім нам, що в житті нічого неможливого немає. Головне – вірити та боротися за своє щастя.